наприкінці березня в Хабаровськ приїздів український актер, заслужений артист України Олексій Колеснік, який привіз до нас фільм «Той, хто пройшов крізь вогонь». Ми зробили показ цього фільму в українській діаспорі нашого міста. І після цього дуже захотіли, щоб цей фільм побачив хабаровський зритель. І не тільки хабаровський, а ще й приморський, сахалінський, камчатський, магаданський. Я розмовляла з керівниками українських організацій регіонів Далекого Сходу. І вони вже знали про показ цього фільму в Москві. І теж дуже б хотіли його побачити. Я пропоную, хай цей фільм буде показан з Далекого Сходу. Бо в нас багато українців, які вже не мають можливості повернутися в Україну. І я знаю, що ми зовсім інші люди. Завдяки тому, що ми живемо на великому розстоянні від України, ми сумуємо за всім українським. Ми носимо українські сорочки. І вважаю, що скоро ми будемо дивитись українське кіно. І будемо допомагати, щоб цей фільм знали, бачили і полюбили. Полюбили через нього нашу Україну.